Фермер Благодатного Віктор з побитої техніки зібрав два трактори. Говорить, грошей на нові немає. Збитки все повністю розрушені, нічого не залишилося. 100% все уничтожене. Техніка, усе єлі склали, і то з кусків. Техніка розбита, дома розбиті, хранилища розбиті, все, повністю все. Що було до війни, нічого не залишилося. Взагалі нічого. Той трактор збираємо, цей збирали так само. Один з двох один або з трьох один збираємо. Ой, толком і купити нема за що зараз, бо все дорого стоїть, а прибилі ж нема ніякої ще. Вже третій рік ми ж стоїмо прошвидкіські, все тільки почали сіяти. Перед початком повномасштабної війни Віктор засіяв більше 150 гектарів землі пшеницею та ячменем. Говорить, через окупацію села врожай не зібрав. Ми посіяли 22-й, а зимі всі були посіяні, але вони ж всі залишилися в полі. Ніхто ж не вбирав їх, воно все згоріло. І були не погані, і пшениця, і ячмінь, все було. Тільки ж вбрати ми вже не змогли його. Тепер з мінуса починаємо. 2000-му починав з нуля, було легше. Зараз з такого мінуса, що це ужас. Так, далі не знаю, що буде. Дай Бог, щоб урожай був, бо іначе воно солярка в довг, сімена в довг, все в довг. Вже не знаємо, де ті сімена шукати, сіяти. Нині Віктор власноруч розміновує поля, розповідає, потрібні гроші на життя. Тут же ж бойові дії були взагалі нікого. Ми год уже тут ковиряємося, з осені трошки обробили, а зимі трошки посіяли. Це все що? А що ж, поки воно виросте, це до слідчого года, незвісно ще. Ну, уборка ж буде літом. Заміноване ще усе, все, мабуть, ми тут ще нічого не робили. Там гектар 100 вже обробили самі. Теж багато всякої фігні було, ну, повиносили. От їдеш, бачиш, лежить, взяв, виніс на край. Потім позвонив, приїхали ці донесенесеньки, зірвали. А так, як самі, мінескателей нема. Трохи страшно, звісно, а куди діватися? Мусимо. Бо тому що, якщо ми будемо ждати, поки його все розмінуємо, то ще треба не один год не наждати. А як жити? Тоді взагалі ми вже не піднімемося. У селі Благодатне Первомайської селищної громади внаслідок обстрілів зруйноване фермерське господарство Олександра Звіришина. Розповідає, брав кредити, аби засіяти поля. Площа землі 500-600 гектарів. Які роботи? Розміновуємо самі потихеньку і сіємо. Проходимо, мітимо. Приїжджають усі люди, які навчені, і все виносять. Вже сіємо, закінчуємо. Ну що, почали обробляти десь восени. Якби півроку вже ходимо, виносимо, дискуємо. У нас два невеликих фермерські господарства. Одне в Партизанському, одне от Благодатне. Ну, збитки ви самі можете побачити. Збитки, якби оце господарство на 100%, а з господарства в Партизанському відсотків на 80%. Отак от. Починаємо працювати. Кредити державні, в державних банках, якби під 3, під 5, під 7%. Ну, беремо, працюємо. Нині Олександр Звіришин засіює поля соняшником. Говорить, сподівається зібрати врожай, аби мати змогу віддавати кредити. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.